На минулому тижні із черговим робочим візитом народний депутат України Віталій Барвіненко навідався до Вилково. Метою візиту стало визначення проблем населення, що найбільше турбують на теперішній час, та у міру своїх можливостей допомогти у їх вирішенні. На кінець вересня багато проблем із тих, що хвилювали людей, вирішено. Натомість життя йде і з'являються нові питання. 21 вересня нардеп зустрівся із працівниками Вилківського морського торгівельного порту. На порядок денний винесли питання міжнародного значення, а саме. І якщо раніше всі научні обоснування, які готували нам інститути, на заготовку тростника, на лов риби, на туризм, вони автоматично переходили через добро обласного управління, міністерство видавало ліміти. Сейчас оно требует в телефонном режиме заключения договора с этим институтом. Например, в частности, по туризму по Карадагу там потребовали 30 тысяч, неофициальный пример. Уже это, извините, коррупционная составляющая, правильно? Да, и нормативных документов нету, но хочу вам сказать, мы хотели получить сейчас 7 тонн, на 7 тонн амура дополнительно, на Сенцовские плавни при падении уровня. Все, кто получили экспертизу института, все получили лимиты. А кто не хотел платить, потому что, я думаю, заплатим за 7, скажут, плати потом за 400 тонн сельди. Все не получили. Ось така історія, до сожаління. Румунська влада дуже агресивно налаштована у вирішенні питань, які стосуються територіальних меж своєї держави. Але, як відзначають мешканці Вилково, ця агресивність стосується і днопоглиблювальних робіт, які нині румунська сторона виконує на своїй території, в результаті чого дуна, що на території України, змілів на 40 кілометрів квадратних. Если вы считаете, что такие проблемы, давайте под эгидой международной организации, есть Дунайская конвенция, возьмем гидрологов наших, возьмем гидрологов румынских и так далее. Определимся с ролью этой дамбы, сколько она забирает воды. Румыны говорят, больше естественные процессы, это смесь естественного искусства, наши говорят, больше искусственные. И с помощью длины этого дамбы, как водопроводным краном, можно отрегулировать этот сток. Но этот процесс должен двигаться. Министерство иностранных дел Румынии всегда занимает очень агрессивную такую позицию, продвинутую. Они, чтобы во время Первой мировой войны, чтобы во время Второй, только защищали и наращивали территорию, бывшие проигрыши. А наши всегда занимают пассивную, к сожалению. Народный депутат уважно выслухав про все, что турбує населення, та визначив пріоритети у вирішенні питань. Вопрос генплана Вилкова – это вопрос непростой, очень, мы это понимаем, но он решается. Мы уже занимаемся этим год, уже сейчас. Есть решение городского совета, есть решение районного совета, есть заключение уже двух профильных комиссий областного совета, занимается Смоленским этот вопрос персонально. И на ближайшей сессии областного совета будет вынесен, и дальше идет он по вертикали, для того, чтобы мы могли в течение 2013 года. Я скажу, что изменение границ города любого в спокойном ритме это где-то года 3,5. Мы за 8 месяцев уже сделали больше половины пути. И я уверен, что за 2 года, в 2013 году, мы этот вопрос решим. Далі Віталій Барвіненко прийняв участь в урочистому відкритті ігрового майданчика у дитячому садку «Золота рибка». Почесних гостей зустрічали діти разом із батьками та вихователями. Символічно перерізавши червону стрічку, народний депутат підкреслив, що завдяки спільній та ефективній роботі всіх гілок влади реалізуються як великі проекти, так і малі. С праздником большим церковным в вашем городе. Во-вторых, хочу сказать, что без напора нашего мэра, думаю, что многие вещи не делались бы или делались бы не так эффективно. Николай Тихонович, спасибо вам за все, за то, что любите город. Хочу сказать, что за те годы, уже 2 года практически, когда я работаю в районе, работаю в городе Вилково, стал своего рода таким, ну можно сказать, что близким мне городом. Думаю, это не последнее то, что мы делаем. Самое главное, чтобы дети росли, были здоровы, радовали нас, а все остальное уже прибавится. Слова вдячності щодо відкриття ігрового майданчика висловили найменші учасники свята. Це рибки золотої дитсада. Всіх привітувати. Ми раді вам держатися і кріпитися, не грустити, а веселитися. Оптимизма не терять, нас почаще навещать. Благодарила за внимание, что детский садик понимаете. Так примите пожелания успехов, долгих лет и сил, чтоб каждый день лишь только радость ваш дом и сердце приносил. Та й світить вам щастя, і сонечко гріє, та й здійсниться ваші нездійснені мрії. Удачі, здоров'я міцного, пам'ятаю.
люди згадають. На зустріч із народним депутатом очікував і педагогічний колектив загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 2. На попередніх сходах нардепом було визначено ряд питань, які потребують негайного вирішення. В загальноосвітній школі номер 2 за сприяння Віталія Дмитровича було відремонтовано одне із навчальних приміщень школи. Наразі гостро стоїть питання із завершенням будівництва внутрішніх туалетів. Дуже серйозний об'єкт. Чому ми, Віталій Дмитрович, під'їхав сюди? Він інтересується цим об'єктом і хотів узнати, на якому стадії, що і як далі робиться. От ви говорите, що воно десь в архітектора. Чого в архітекторі, як воно в архітекторі, нам не зрозуміло. Нам потрібно, якщо ми його хочемо вирішити, то, як ви говорите, якось там милосердям, це не допоможе. Понимаете, нам потрібно 1,5 мільйона гривень. Мінімум на це здання. Поэтому мы будем, должны включать план на 2013 год. Деньги решать вопрос с областного бюджета, с районного бюджета. То есть целый ряд есть вопросов, которые нужно решать. Вилківська загальноосвітня школа номер 1 отримала у подарунок спортивні матраци. Відтепер на заняття з фізичної культури учні ходитимуть із задоволенням. Радості вдячних батьків та вчителів не було меж. Нам хорошо известно, что человек славится не своими словами, а своими добрыми делами. И лучше, наверное, маленькая синичка в руках, чем мечтательный журавель в небе. Поэтому сегодня Виталий Дмитриевич хочется от родительского, ученического и учительского коллектива в нашей школы поблагодарить вас за те добрые дела, которыми вы прокладываете путь к нашим сердцам. Натомість народний депутат, зробивши одну добру справу, не відтягуючи часу, одразу перейшов до вирішення наступних важливих питань. Зокрема, було розглянуто питання з реконструкції стадіону в загальноосвітній школі номер 1. Наразі у дирекції школи стоїть завдання розробити проектно-кошторисну документацію реконструкції. Хочу сказати, що бував в колективах, буваю, і всі ті питання, які обіцяли, ми їх закриваємо. Не оминув увагою народний депутат і Вилківську дитячо-юнацьку спортивну школу, яку на початку поточного року, згідно програми «Народний бюджет», після реставрації було відкрито. Метою візиту стало стратегічне планування розширення спортивної бази. Для цього директором школи було заплановано на місці старих невеличких дерев'яних будиночків звести нові із покращеною інфраструктурою. Я пропоную на місці цих домиків зробити тренажерний зал, сделать небольшое такое спальное помещение для детей и небольшую такую, ну, типа пищеблок. Сьогодні у Вилківській ДЮСШ займається 291 спортсмен. Спортивний зал має змогу вмістити лише 100. У черзі на навчання – 140. Тому ідея розширення спортивної бази має дуже актуальне та важливе значення. У 2012 році завдяки коштам із районного бюджету багато дітей мали змогу оздоровитися цим літом на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Вам потрібно тоді пригласити Корнієнка, щоб він підготовив проєктне предложення. Отож, поки більшість політиків стурбовані та занепокоєні передвиборчим піаром, народний депутат Віталій Барвіненко відвідує населені пункти свого округу, вивчає та вирішує проблеми, що є гідним прикладом реальної праці та реальних діл.